Половничний сезон у самому розпалі. На ринках Закарпаття, а також біля доріг, вже активно торгують полуницею. Цьогорічним урожаєм краяни задоволені. Ми можемо раз справлятися тут, на даний період у нас на Закарпатській області. Ціна на даний період дуже коливається. Вчора була 150-130, сьогодні вже від 100. Ми більше так займаємося з відкритим ґрунтом, вона менш затратна. І ми легко з ним працювати. Купують, бояться маленько купувати, бо думаю, що дуже напічкана хімію. Хоча на даний період вона не є напічкана хімію, бо був сезон дощів. Полуниця набрала вологу, відповідно, і гарна велика на даний період полуниця. Як буде вже гарно тепло, вона буде менша, ну і ціна буде прийнятна для покупця. Проте війна внесла свої корективи. Хоча урожаю вдосталь, ринок збуту обмежений через бойові дії. Цього року полуниця лише почалася на відкритому ґрунті, так що ціновий ринок іще лише починає стабілізовуватися. Дуже проблематично у нас зараз йде із-за війни, із-за того дуже проблема йде з ринком. Коли повітряна тривога, тоді ринки не працюють і, відповідно, дуже важко реалізувати нашу продукцію. Особливо ті, що приїхали, знаєте, із тих областів, що так має, бо тих місцевих вона має, ну, кожен собі трохи посадив. Того року в часи війни одинаково, доки не було війни, та трохи так, ну, май купляли, а тепер так собі. Порівняно з минулим роком купують більше, хоча і ціна зараз трохи кусається. Кілограм ягоди обійдеться в середньому від 100 до 150 гривень. Проте, як розповідають продавці, ближче до червня ціна знизиться. Адже дозрівати почнуть ягоди, що висаджені на відкритому ґрунті. Знаєте, вона так, коли була перша клубніка, то була дорожча – 150, 160, 170 кілограм. Тепер вже, як прийшло багато, вже повно. Тепер вже впала клубніка. 180. Яка клубніка залежить від величини? У селі Велика Копання покупців вистачає. Адже попри досить високу ціну, потішити себе полуницею все ж хочеться. Дорого, звісно, а купляю, бо в мене внуків багато, то я постійно чим появляюся, я купляю. Зараз вже більш-менш, а перші таки не дуже. Основний сезон полуниці – червень і початок липня. Проте поласувати полуницею можна вже сьогодні.